Отже, третій матч ігрового дня сьогодні в Лідці бізнес-лізі. ФК «Корона» проти «Електрону». Це десь команди, які замикають турнірну таблицю, у нас зараз зустрічаються. Зараз моменти ФК «Корона» на місці кожного туру, так що все можна там побачити. Сергій Сосницький приклався і Тимошенко виручається. Бог команд є бажання реабілітуватися далі результати в попередніх турах. Зараз який момент? Сосницький знову. Ще одна спроба. Є удар, і м'яч літає у дев'ятку. Ось так рахунок настає 1-0, п'ята хвилина. Тут перехоплення, Череваш виходить сам на сам, пробиває м'яч, іде повз ворота. Ось вперед віддає на лівий фланг Сосницького. Можна віддати передачу на майданчик. Момент зараз не змінив там трачки Хомченко. Віддав передачу на партнера. Є удар на місці. Фактично сам на сам, але м'яч не летить у ворота, а летить вище. Момент, удар, і м'яч не влітає дивним чином у ворота. Номер Олександр Мацех і шостий номер Руслан Мухін. Зараз удар, який від четвертого номера. Цей пас не прийшов, тут перехоплення. Мчить вперед, гравець ФК «Корона», є удар. Ребезнюк, передача вперед, непогано, вихід сам на сам, але Арсеній Тимошенко вручає свою ко. Щось робити зараз непогано, «Електрон» зганяє контратаку, Котик віддає передачу, м'яч літає ворота, відзначається Максим Юхименко, дев'ятий номер. Сергій Сосницького, Сосницький на Олега Котика, Котик може прибивати і Тимошенко виручає свою команду, Сосна там Маркіан Трач проривається. Кентрач пробиває і лише вдалі діє Тимошенко. Борочко віддає на лівий фланг. Шеремета. Шеремета пробиває на місці. Горячко. Ще одна спроба. І на місці голкіпер. І все ще може бути, звичайно. Хомченко. Хомченко віддає передачу на Сосницького. Сосницький пробиває. Момент. І м'яч залітає ворота. 3-0. «Електрон» забиває. І все-таки робить ще один крок до успіху. Тепер останній Тимошенко до атак не підключається наразі. Отут небезпечно, який удар зіграв на Олега Гринчишина. Гринчишин там по флангу проходить, прострілює на місці голкіпер. І ще тут. І це пенальті, і це шанс забити один м'яч, скрутити відставання і можна відновити інтригу поєдинку. Мухін прибиває і забиває. Руслан Мухін. Зіграв на партнера. Є удар, і м'яч там біля стійки прокотився доволі з «Електрону». Передача, можна зараз пробивати. Є удар, і м'яч влучає у стійку. Ще одна спроба, і Тимошенко. Ребезнюк. Зараз є удар, стійка. Удар від Маркіяна Трача. Непоганий. Ще одна спроба біля стійки, м'яч пролітає. Фактично 3-1. Можна зараз забивати, м'яч не летить. Ворота Олег Гураль. Закидання вперед, є удар головою, м'яч залишається у грі, і все. 3-1, «Електрон» перемагає ФК «Корона». Очікуємо на завершальний матч ігрового дня.